Майбутнє за молоддю. Запорізькі школярі зустрілися з представниками влади. Захід організували, аби привернути увагу до важливості учнівського самоврядування та підтримки соціальних ініціатив юних активістів. Всього взяли участь 7 делегатів від шкіл різних районів міста. Які питання обговорювали, розповість Катерина Ганжа. У малому залі міськради зібралися запорізькі лідери учнівського самоврядування. Вони чекають на зустріч з представниками міської влади. Школярі готуються задавати їм питання та пропонувати проекти щодо розвитку міста. Одним з таких є створення шкільних екскурсій по старому Олександрівську. Я достаточно активный человек, я не люблю сидеть на месте, мне хочется изменить не только что-то в своей жизни, а что-то в городе, как-то повлиять даже на развитие нашей страны. Мы хотим попросить помощи у историков нашего города, у работников музея, а пока нашей целью является проведение экскурсий именно школьниками. Вступне слово бере заступник міського голови Анатолій Пустоваров. Знайомиться з учасниками зустрічі та заохочує всіх до активного спілкування. К любым встречам мы готовы, особенно если это искренне, особенно если у людей есть на это потребность, заинтересованность, если есть социальный запрос на это. Поэтому сегодня мы такой первый формат, а в дальнейшем конкретно передавайте свои пожелания, с кем вы хотите встретиться, по каким вопросам. Завітала на зустріч і Марія Возіянова. Дівчина лише рік приймає участь в учнівському самоврядуванні. Сьогодні хоче дізнатися про майбутнє сучасних освітніх майданчиків у Запоріжжі. Я сама учениця, мой клас, моя школа і взагалі, я думаю, всі учні міста Запорожжя цікавляться цією темою, тому що зараз в нашому світі важливе образування і важливе образованість в житті. Иначе построить хорошую судьбу, хорошую жизнь, я думаю, нереально. Ученики, с которыми мы пообщались, они показывают настолько свой интерес к жизни города, такой большой запрос показывают на изменения, готовы в этом участвовать. Ширина и глубина их вопросов тоже сегодня поразила. И вот их такое, знаете, искреннее отношение к жизни нашего города и страны. Поэтому я убежден, что вот за такими лидерами будущее. Аби сприяти подальшому спілкуванню представників влади з молодими активістами, було вирішено влаштовувати подібні заходи і надалі. Катерина Ганжа, Юрій Поворознюк, телеканал «Зет». В нашій студії Олександра Цепова, учениця Запорізької гімназії номер 71 та Катерина Гіро, представниця Запорізького ліцею номер 34. Вітаю вас, дівчата. Здравствуйте. З якою метою ви особисто сьогодні прибули на зустріч до міської влади? Особисто я прибула до міської ради, щоб поділитися власними ідеями, почути думки інших та, в принципі, поділитися досвідом, який здобула я, і з досвідом тих, хто думає так само, як і я. Олександра, вот, чесно, мені хотілося показати, що дійсно самоуправління дитяче, можна сказати, школьне, воно інтересується не тільки своєю школою, своїм районом, а цілим містом, тому що дійсно це важливо для нас. Це дійсно так, а як ви цікавитесь, що ви робите для цього? Проводимо. Олександра, якщо ви вже про це сказали, то говоріть тоді ви. Ну що ж, сперва можна сказати, що ми не мовчимо, головне в нашому ділі не мовчати. Якщо нас щось безпокоїть, то ми повинні щось вирішати, і якщо якесь діло здвигається з точки, то воно рухається далі. Тобто, наприклад, це проєкти, теж волонтерство. Без него сейчас вообще никуда. Все знают нашу ситуацию. И как бы я думаю, что люди таким образом добреют и поддерживают друг друга. Вы конкретно что-то пропонували, какие-то конкретные идеи свои? Чи просто просили, чтобы вас слушали? Звісно, були конкретні ідеї, що стосувалися усіх сфер нашого життя. Це і спорт, і культура, і освіта, в принципі, було це питання. І тому пропонувалися різні проекти різними представниками, і я сподіваюся, що в майбутньому вони зможуть реалізуватися у життя. Бути делегатом від району – це почесно, дівчата? Звісно. Дуже. Чому обрали саме вас? Що ви такого робите? Поділіться досвідом. Ми дуже активні, можна сказати. Нам це цікаво, ми дійсно цим живемо. Так. У вас якийсь відбір відбувався? Катерина, можливо, у вашій школі чи ну, якось? В принципі, я очолюю деканат нашої школи, як найактивніша, мабуть, у нашій школі. І, в принципі, наша школа є найактивнішою у районі, і, мабуть, тому таким от шляхом мене і обрали делегатом від району. Взагалі, ви сказали, що ви очолюєте деканат, а ви, Олександро, які ви посади у самоврядуванні шкільному займаєте?
В нашей школе самая высокая должность, можно сказать, самоуправления — это мэр гимназии, которым я являюсь. Вот. Но кроме того, я еще была участником внешкольного самоуправления, поэтому меня знают. И то есть я давно этим занимаюсь, и мне вообще не сложно. И как бы в принципе неудивительно, что меня выбрали представителем района. Як стати мером гімназії? О, слишком які обов'язки у мера гімназії? Ну, конечно, это представлять школу, любить свою школу. И, наверное, самое главное — это быть лидером своих учеников, то есть своих друзей, и понимать, что на тебе ответственность. Не просто там девочка, которая захотела показаться, что вот такая классная, которая действительно должна быть ответственной и понимать, что это очень важно. Вы поділяєте думку, Олександра? В принципі, так. Треба уміти розуміти, слухати. І не тільки слухати, ще й чути, мабуть. Тому що можна просто прослухати, а можна прийняти до уваги думку іншої людини і зробити з неї якісь висновки корисні для себе та для своєї якоїсь маленької спільноти. Як взагалі відбувається самоврядування в ваших школах? Це є якась шкільна учнівська рада? Чи як все відбувається? Які питання ви вирішуєте? Крім того, що ви відповідальні і вам довіряють у ваших школах, що ви, власне, робите? Відбуваються наради командирів класів, там, де розглядаються якісь нагальні питання, що стосуються самоврядування, чи то заходів будь-яких у нашій школі, оцінюється чергування по школі, ну і такі, в принципі, якісь банальні питання щодо проєктів, щодо якоїсь поведінки дітей, ну, всяке буває. Ну, і на нарадах вирішуємо найголовніші такі питання. Олександра, ви чим займаєтесь? Ну, у нас довольно, наверное, либеральная позиция школы. То есть у нас любой ребенок может прийти к нам и задать вопрос, который их интересует, либо же предложить какую-то идею. И мы реально собираемся нашей командой, обсуждаем это. И, то есть, конечно, осуществляем это, и это, думаю, круто. Потому что каждому ребенку нужно давать шанс делать что-то свое и принести что-то новое. Як здійснюється самоврядування у різних школах світу? Мої колеги підготували невеличкий матеріал на цю тему. Пропоную подивитись. У Великобританії традиційним видом самоврядування є система префектів і капітанів. На цю посаду вибираються учні, які допомагають вчителю слідкувати за дисципліною. Капітаном можуть стати лише старшокласники. Капітани складають раду. Вони координують позакласну роботу – гуртки, клуби, спорт. У Франції шкільні ради формуються за моделлю команди, тобто рада – це команда. Учні і вчителі кожного класу об'єднуються в команду, члени якої працюють за власним планом позаурочних занять. Регулярно зустрічаються з дирекцією для обговорення важливих питань. Німецькі підлітки, оцінюючи свою участь у шкільному самоврядуванні, заявляють, що воно більш нагадує гру в пісочниці, оскільки повністю підконтрольне дорослим. В нашій студії учениця Запорізької гімназії номер 71 Олександра Цепова та представниця Запорізького ліцею номер 34 Катерина Гіро. Можете запитувати наших гостей на сторінці телеканалу «Зет» у Фейсбуці або телефонувати за номером, який бачите на екрані. Дівчата, ми подивилися, як у різних країнах Європи відбувається самоврядування. В ваших школах це так само робиться? Чи чогось хотілося б додати з того, що ви побачили? Цілком можна сказати, що наша школа живе за європейським зразком. Я підтримую цю мисль, тому що це дійсно так. У нас дуже багато пространства для нашої фантазії. Наскільки дослухається до вас дирекція, адміністрація школи? Наскільки вони з вами працюють в тандемі? Ну, чи маєте ви вплив на них? Стосовно внутрішньошкільних якихось питань, чи то проєктів, мабуть, із адміністрацією школи ми майже на рівних у вирішенні таких питань, оскільки радою школи всієї ми вирішуємо ці питання, даємо певний результат, те, що ми отримали директору, адміністрації, і вже потім разом ми виконуємо це, те, що ми вирішили, чи ні, або коригуємо якось, але все ж більшою мірою те, що ми вирішуємо, те ми і створюємо. У вас так? Да, можна сказати, у нас теж так. Наша адміністрація, наші вчителі нас завжди підтримують, тому що школа – це не тільки вчителі, це ще й діти, це ідеї, це нова життя, можна сказати. І тобто я дуже рада, що я потрапила в таку школу, і нас дійсно підтримують. Які проєкти вдалося реалізувати саме вам?
на ваших посадах? Багато волонтерських проєктів дуже було. Наприклад, ви розкажіть детальніше. «Серце до серця», «Червоний хрест». Багато вже років наша школа співпрацює із районним, з районною організацією «Червоний хрест». Передаємо одяг, іграшки, їжу різноманітну, ну таку, до цих організацій. Крім того, екологічні проєкти – це і озеленення мікрорайону, там, де знаходиться наша школа, і це і прибирання скверу, що знаходиться неподалік нашої школи. Ну, тобто, багато працюємо, багато ідей, багато сил, і, в принципі, поки є бажання, будемо творити. Чим ви можете, Олександра, похизуватися? Ну, я можу продовжити тему волонтерства. Тобто, у нашій школі був проєкт «Милосердія». Ми теж збирали речі, канцелярію, ігрушки, передавали дітям. В общем, это действительно нужно. Также у нас есть проект, который называется «Школьный двор 21 века». Мы, то есть, занимаемся пришкольной территорией. А также могу похвастаться очень классным проектом, который был направлен на патриотическое воспитание наших учеников. То есть была квест-игра в нашем городе «Я громадянин». Мы принимали там участие, и как раз в нашей школе сделали что-то подобное. И ребятам очень понравилось, они просто за, чтобы проходило что-то подобное. У вас уже зараз такі почесні посади є. Ким плануєте стати в майбутньому? Чи мітите на місце мера Запоріжжя? Ну, в принципі, так. Чому б ні? Бо я вважаю, що на таку посаду має йти людина ініціативна, яка має багато ідей, яка має багато намірів, і якій, в принципі, під силу це зробити. Тому чому б ні? А ви, Олександро? Ну, я вважаю, сперва потрібно заробити який-нікакий досвід, і потім тоді вже з новими ідеями, з розумінням, що таке взрослая життя, вже йти на такі должності і щось дійсно міняти. Де плануєте здобувати такий досвід? Ну, я вообще собираюсь идти в банковскую систему. Керувати все будете фінансово. Почему бы и нет? Якби ви все ж таки були мером Запоріжжя або депутатом міської ради, що б ви запропонували нашому місту? Які проекти запровадили б? По-перше, це, мабуть, я б збудувала велодоріжки, оскільки для мене це проблема є гострою, оскільки я катаюся на велосипеді, і дійсно для велосипедистів нема належних умов. І це дуже-дуже критично, оскільки це і можуть бути і виникати і ДТП різноманітні, ну і просто це не досить таки приємно, що влада не приділяє належної уваги учасникам дорожнього руху. Це один із головних моїх таких внесків був би. А ваші які соціальні ініціативи були? Я би думала, що было бы неплохо немного окультурить наш город, то есть даже акцентировать внимание на Хортице. То есть все знают, что это прекрасное место, где все гуляют, но, к сожалению, оно получает не так много внимания, как хотелось бы, как и в остальные парки. Є запитання від глядачів. Що робити, аби залучити якомога більше учнів до створення самоврядування? Ну, все же зависит, наверное, от желания самого ребенка. То есть, если ты хочешь что-то изменить, действительно, тебе это интересно, то тебе ничего не помешает этим заниматься. Если ты хочешь, ты можешь делать. Ну, у вас активные ученики в школе? Да, могу сказать, что очень активные ребята, и реально каждый из них хочет что-то менять и делает для этого. То есть предлагает проекты, какие-то идеи, все время все в действии. Это реально многого стоит, я думаю. Катерина, а вы как заохочуете? У нас активна командна робота у школі завжди, чи це будь-який проєкт, чи це просто урок, це командна робота. І кожен усвідомлює свою роль, свою важливість у певній роботі. Крім того, ми проводимо різноманітні тренінги для того, щоб розкрити особистість кожної дитини, для того, щоб вона усвідомила свої таланти, свої здібності якісь, і могла їх реалізувати на певних етапах навчання, чи то просто життя. Ви запрошуєте проводити тренінги якихось фахівців? Чи і самі фахівці, якось? І самі. Спочатку проходимо самі ці тренінги, набираємось досвіду, а потім вже віддаємо це учням нашим. Якби ви могли щось змінити у системі освіти, що б ви змінили? Довольно складний питання, знаєте ли, просто... Ну, що б додали, а що б навпаки прибрали? Наверное, додати якісь предмети, які б показували дітям, що буде в взрослій житті. Тобто, допустим,
немногие знают, как заполнять какие-то документы, вот серьезно, как мы, помню, регистрировались на ЗНО, то есть это действительно сложно, то есть там такой серьезный язык, который ты не сразу переписываешь, и я думаю, было бы неплохо что-то подобное вести, чтобы нам объяснили, как это заполнять, как вообще происходит это во взрослой жизни, а не как в школе. А что прибрали, что зайво, на вашу думку, можливо, какой-то предмет? То, в принципе, все предметы важны. То есть из каждого предмета мы что-то должны вынести из школьного для программы. Для розвитку кругозору нашего, для загального розвитку нашої особистості, мабуть, всі предметы необхідні. І вилучати якийсь це неправильно. Нельзя, а вам всього тільки вистачає? Математику? Не вистачає англійської мови. Мало англійської? Да. То є спеціалізовані школи якісь, можливо, або додаткові заняття? Займаюся. Додатково займаюсь, і взагалі не вистачає, ще не вистачає української мови, бо це наша державна мова, а як виявляється, взагалі увесь час її знання не належне у нашій державі, особливо серед дітей. Хоч це і мова навчання, але діти володіють її недостатньо гарно. Дівчата, ви вірите в гороскопи? Так. Да. Варто чи ні, довіряти прогнозам астрологів кожен вирішує для себе сам. Однак часто їхні поради можуть стати в нагоді і допомогти визначитись із важливим рішенням. Тож пропоную подивитися, що радять зірки на найближче майбутнє. Рубрика «Гороскоп» далі. Катерино, Олександро, ви сьогодні були на зустрічі з міською владою. Що там пропонували? Ви вже розповіли, чого ви туди приходили, а що взагалі ви почули там? Що пропонували ваші колеги з інших шкіл? Було запропоновано проводити екскурсії для молодших, середніх, в принципі, і старших школярів по старій частині міста, Старий Олександрівськ. Проводити такі екскурсії спочатку за допомогою кваліфікованих спеціалістів, істориків, а потім, щоб це проводили старші школярі для залучення до історії, до минулого свого рідного міста, та, в принципі, щоб діти взагалі знали свою історію. А вам що запам'яталось, Олександра? Була дуже цікава ідея, як проводити такі майстер-класи. Тобто, ребята, які цікавляться соціологією, які действительно, скажем так, в теме самоуправления, которым это интересно, ходили бы на такие мастер-классы и узнавали что-то новое для себя. Недавно проводилось такое в ЗНУ, то есть кафедра социологии представила нам несколько интересных действительно мастер-классов, и то есть такое собираются проводить именно в центре города, скажем так, и как бы приглашать всех желающих. Для более широких масс, да. Чтобы это было более доступным. Какое взагалі впечатление от встречи? Дуже приятно. Було враження, що нас слухають і дійсно дослухаються до нашої думки. І я думаю, я сподіваюся, що все, що було сказано на нашій нараді, все буде реалізовано у життя. Ну, вам пообіцяли, що дослухатимуться до вашої думки? Звісно, нам сказали, що завжди нас вислухають. Якщо що, ми можемо відправляти письма зі своїми пропозиціями, проєктами. І завжди нас підтримують, тому що ми молодь, і в нас всі вірять. Ви, наскільки я зрозуміла, ви в 10 класі вчитеся, а ви в 11. Да. Це такий дуже період важливий і, в принципі, важкий. Як ви встигаєте поєднувати свої обов'язки мера і голови деканату з навчанням? Просто організованість, мабуть, яку ще з дитинства виховували. І, в принципі, просто треба організовувати свій власний час і все вдало розподіляти. Как по мне, это просто желание. Если ты действительно чего-то хочешь, ты можешь все свернуть горы, если честно. То есть это все успевается. Яка роль вчителя у самоврядуванні шкільному? Є вона, відводиться? Якось активну участь беруть ваші вчителі, можливо, класні керівники? Вони в основному направляють нас, тобто вони завжди можуть підтримати, якщо ми прийдемо з якоюсь там ідеєю, то вони скажуть, так, звісно, ти можеш це зробити, давай, ми в тебе віримо, і дійсно це так відбувається. Я думаю, якщо б не було вчителів, ми б нічого не добилися. А якщо вже ідея не надто вдала, то вчитель допоможе скоригувати її якось із своєї точки зору, із свого досвіду і, в принципі, допомогти у її реалізації. Є якісь учні, які не підтримують самоврядування місцеве? На самом деле есть. Это всегда было и всегда будет. Нельзя же говорить, что это должно нравиться абсолютно всем. То есть есть ребята, которые это поддерживают, участвуют. Есть, которые нейтрально относятся, а есть, которые недолюбливают, потому что считают, что это бесполезно. Ну, я не поддерживаю их точку зрения, но они имеют на это право.
Чата, я бажаю вам успіхів у навчанні і у вашій діяльності. Нагадаю, нашими гостями були учениця Запорізької гімназії номер 71 Олександра Цепова та Катерина Гіро, представниця Запорізького ліцею номер 34. А на цьому такими були акценти п'ятниці. Я дякую вам за увагу, за те, що були з телеканалом Z. Бажаю вдалих вихідних і гарного настрою. Не перемикайте, далі інформаційні підсумки дня з Євгенією Щеніною.